Немає підстав на сьогоднішній день вводити ніякий карантин, але чітка вказівка підсилити заходи з дезінфекції приміщень. Завтра з школярами буде проведено відповідний урок з безпеки життєдіяльності, де розкажуть, що таке коронавірус і як треба себе поводити. Батьків, я думаю, що протягом завтрашнього, після завтрашнього дня буде письмово попереджено про всі необхідні, про поведінку і те, що треба робити. Прохання велике до батьків вже звертаюся, до вчителів. Вчителі цю інструкцію отримують від управління освіти. Дітей з найменшими ознаками ГРВІ не допускати до навчання або виховання в дитячому садочку. Забезпечені всі, в першу чергу, лікарі приймальних відділень. Всіма засобами захисту. Повторюю ще раз, за рекомендацією лікарів, ми не спеціалісти, ми слухаємо лікарів, за рекомендацією лікарів маску має одягнути хворий або пацієнт, який відвідує заклад охорони здоров'я.